об'єкт критичної інфраструктури, об'єкт трансформаторна підстанція, на якій зараз ведуться відновлювальні роботи. Що позитивно, що енергетики, маючи високий рівень кваліфікації, змогли оперативно і надзвичайно швидко зробити відповідні переключення, і населення практично не відчуло по всій області проблематики з електропостачаннями. Так само і сьогодні зранку промисловість працювала в звичайному режимі, електропостачання відновлено, плюс транзитні поставки електроенергії через Кіровоградську область також працюють, відновлені, і сподіваємося, що разом з Збройними силами ми все зробимо для того, щоб мінімізувати втрати, і будемо це робити.